У Вінниці відкрилась виставка робіт учасників обласного фестивалю творчості серед дітей з функціональними обмеженнями «Повір у себе». Його у нашому місті проводять 19 років поспіль. Усі охочі можуть побачити виставку в приміщенні краєзнавчого музею. Триватиме вона впродовж тижня. В експозиції м'які іграшки, вишивка, орігамі, картини, плетені і в'язані речі, вироби з бісеру, дерева та тіста. Загалом понад 200 робіт. Їх підготували більше 130 переможців районних та міських відбірних мистецьких конкурсів серед молоді з інвалідністю. 12 травня на закритті фестивалю журі визначить 18 кращих витворів. Їх володарі отримають можливість поїхати влітку на відпочинок до табору «Артек». Своїх переможців, які одержать заохочувальні призи, можуть обрати і вінничани. У виставковій залі встановлені спеціальні скриньки для голосування. Існують молоді люди, які мають обмежені фізичні можливості, але не обмежені можливості у способах своєї самореалізації, підтримати їх і, можливо, навіть заохотити тих людей, які раніше менше стикалися з людьми, які мають такі свої рідні особливості свого здоров'я, залучатись до їхнього життя, до їхньої соціалізації, а можливо і надихнувшись їх досвідом і мати більше впевненості собі, повірити в себе і самим займатися собою, творчістю.